День українського добровольця відзначається сьогодні в Україні. Цього дня, 10 років тому, з Майдану Незалежності перші добровольці поїхали на тренувальну базу, щоб потім вирушити обороняти Україну на Схід. Серед них були і буковинці. І от в 2022-му, коли Росія розпочала повномасштабний наступ на Україну і планувала за декілька днів захопити її, завдячуючи в тому числі і добровольцям, вдалося врятувати українську державність від загибелі. Вони не були військовими за професією, але в критичний для держави момент без повісток чи примусу добровільно поставили на паузу своє попереднє життя та взяли до рук зброю, щоб захистити країну. Отак вже понад 2 роки у війську і Буковинці. Дмитро Сірман. Згадую, більше 2 років назад, я вже 3-й рік пішов в Збройні Сили України, і насправді, коли ми сформувався наш 22-й батальйон в 31-й школі на вулиці Хотинській, то я побачив багато друзів від самого директора школи Ігоря Полічука до екс-народного депутата Івана Рибака, підприємців, бізнесменів, тобто дуже багатьох людей, для яких з перших днів війни відкликнулися і це додавало такої наснаги, сили, що я не один, а нас багато. Дмитро Онуфрійович запевняє, такі як він стали на захист у перші дні повномасштабного вторгнення, бо розуміли необхідність стримати навалу окупантів на гарячих напрямках. Ми не хотіли, щоб росіяни прийшли, до прикладу, там на Західну Чернівці. Ми розуміли, що треба якнайскоріше мобілізовуватися і я думаю, що до багатьох вже дійшло, що це вирішальний історичний момент. Якщо ми це не зробимо, то за нас ніхто це не зробить. І слава Богу, що таких людей було тисячі, сотні, які пішли і захищають, і зі мною в батальйоні, і в бригаді багато. На жаль, багато вже загинуло, але багато є тих, які воюють вже 3-й рік. З 2014 року Україна втратила чимало відважних синів та доньок. Світла й вічна пам'ять про всіх наших людей, які віддали своє життя заради України. Низький уклін усім, хто продовжує боронити країну. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.